56-та сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання розпочалася відзнакою талановитих мукачівців. Театрали, митці та співаки отримали свої заслужені дипломи. Також під час засідання одноголосно було присвоєне звання почесного громадянина Мукачева колишньому міському голові Золтану Ленділу. На початку сесії про зроблену роботу прозвітували директори МКПП «Мукачівводоканал» та «Соціальна аптека». Зокрема, до Владислава Любки у депутатів виникали запитання, які стосувалися і цін на ліки, їх наявність у аптечних закладах, а також складу самого медпрепарата, адже більшість ліків по цій програмі вітчизняного виробництва. За дорожчі ліки, каже директор МКПП «Соціальна аптека», мукачівцям доводиться доплачувати. У доступних ліках пишеться хімічна назва і пропонується хворому, що він бажає. Чи він хоче дешевше препарати, тобто прийшов із рецептом до доступних ліків, електронним цим рецептом, де написано метформін, вирахована доза на курс лікування там, на місяць, чи те, що доступно, можливо, виписати на 2 місяці. І йому пропонується метформін, патентована назва, Ярославський, вітчизняний, чи чеський, чи певного заводу виробника, патентовано різна, але ціни зовсім різні. Також Владислав Любка зазначив, що список тих препаратів, що фінансуються з міського бюджету, скоротили. Інші 30 питань порядку денного також стосувалися життєдіяльності міста. Зокрема, питання, які представляв начальник управління комунальної власності та архітектури Володимир Буднік, запропонували розглянути пакетом. Серед цих питань було і створення комунального некомерційного підприємства «Агенція розвитку». Іван Білащинець каже, що доцільності в створенні ще одного комунального підприємства не бачить. Знову у нас появляється тенденція про народження комунальних підприємств. Сьогодні теж було створено комунальне підприємство. Використання бюджетних коштів, я думаю, що не було наголошено на цьому засіданні, скільки буде використано це комунальне підприємство бюджетних коштів, тому що воно є некомерційне, це наголошувати. А ви розумієте, для того, щоб щось робити, це необхідно отримувати кошти. Якщо це некомерційне, значить воно не має права працювати на свої прибутки. А тому кошти будуть надходити з бюджету, це з бюджету нашого міста. Серед рішень, які також викликають запитання, і тривале будівництво деяких архітектурних об'єктів у місті Мукачеві. Цей ЦНАП, який був повинен бути закінчений 31 грудня 2018 року, дотепер він ще не завершений робот. Це і станція юних техніків, яка ще повинна була бути завершена реконструкція даного об'єкту 5 січня 2018 року. Це і Палац культури. Ми вже будуємо цей об'єкт біля 7 років. Вже не перерахувати, скільки підрядчиків брали за цю реконструкцію. Зараз укладена нова угода на 44 мільйона із новим підрядчиком, термін якої спливає 30 червня 2019 року. Але з огляду на те, що вчора на комісії було запропоновано додатково дофінансувати цей об'єкт іще на 10 мільйонів гривень, то зрозуміло стає, що за 2 місяці вони не встигнуть виконати ці роботи і не встигнуть освоїти ці кошти. Депутат каже, його дивує стабільність таких випадків, адже підрядчики останнім часом не вкладаються в терміни здачі в експлуатацію об'єктів регулярно. Якщо зазначено, конкретно зазначено, якщо підрядник порушує термін виконання робіт, він повинен сплатити неустойку до міського бюджету у розмірі подвійної відсоткової ставки НБУ від вартості робіт. Ні один підрядчик не заплатив ці кошти до бюджету. Запитання моє, чому? Чому порушуються терміни? Чому ви на це не звертаєте уваги? Чому не сплачується неустойка? Олег Казабрід каже, конкретної відповіді на свої запитання він так і не почув. А от прозорість дій та конкретні відповіді у цих питаннях депутат вважає необхідністю.